Травень 2020-го. Депутати від ОПЗЖ покладають квіти до вічного вогню. Медведчук, Бойко, Льовочкін, Шуфрич. Лютий 21-го. ОПЗЖ вимагає імпічмент Зеленському. Бойко, Медведчук. Березень 21-го. Рабінович кричить з трибуни парламенту. Поруч Бойко і Медведчук. Квітень 21-го. ОПЗЖ влаштували безсмертний полк у Раді. З трибуни знову кричить Вадим Рабінович. На всіх цих відео зграя дуже впізнаваних проросійських політиків, але їх усіх об'єднує ще дещо. Точніше, дехто. Закладаюся, ви навіть не звернули на нього увагу. Це народний депутат Сутома Моян, який після заборони ОПЗЖ став членом депутатської групи «Платформа за життя та мир». І так, у Мамояна є феноменальне вміння бути в центрі подій і не привертати до себе зайвої уваги. І це при тому, що нардеп, здається, навіть не особливо старається, навпаки, робить усе можливе, аби таки бути поміченим. Бо ось як виглядає його типовий день зараз. За рік від початку великої війни Росії проти України. Особисті бодігарди. Багато особистих бодігардів. Мерседес, ленд-крузер, торговий центр, кав'ярня, ресторан. Що ж, вдалося. Ми звернули увагу і, здається, дуже недарма. Ви дивитесь Бігус.Інфо, і сьогодні ми говоримо не просто про чергового народного депутата від забороненої проросійської політичної сили, якому вдалося зберегти мандат. Ми говоримо про людину, чия родина за рік повномасштабної війни оновила свій автопарк на мільйон доларів. На мільйон. Але і це так. Закуска. Бо реальний вплив і роль Мамояна на бізнес і політику, схоже, оцінюються зараз значно дорожче за мільйон. Приготуйтесь, буде розкішно, буде дорого, буде політично і, звісно ж, буде страшенно огидно. Починаємо. Усе, що було досі відомо про Сутома Мояна, можна вмістити в пів-аркуша. Так, це він намагався переконати журналістів, що внесені в декларацію свіжі ленд-крузери справді купив по 800 доларів. Це 20 тисяч гривень чи доларів? Чого це? Гривень. А ви вважаєте, це реальна ціна для ленд-крузера? Ані були біти. Так, це він розважався в клубі під час пандемії, коли решта українців сиділи на карантині. І так, це його прізвище лунало під час розбору схем із забудовою поштової площі. До цього епізоду, до слова, ми ще повернемося далі. Але поки що це все. А ні, не все. Кілька місяців тому наш колега Михайло Ткач вніс трішки більше ясності про цього персонажа, коли показав окремі приховані зустрічі Мамояна з представниками колишньої влади з орбіти Януковича, такими як Кравець та Попов, і нинішньою, як, наприклад, Давид Арахамія. Ось тепер все. Але ж, камон, ми говоримо про народного депутата, обраного від ОПЗЖ, про колегу Медведчука, Бойка, Шуфрича і інших людей, на яких буквально нема де ставити тавра. Що відомо про роботу депутата, який майже 4 роки сидить у Раді? Він увійшов до комітету з питань правоохоронної діяльності. І це сумно, бо згадки про Мамояна у кримінальних історіях були, хоча й без наслідків для нього. А от згадок про Мамояна як законотворця не було зовсім. Особисто Мамоян не ініціював жодного законопроекту, лише ставив підпис під груповими ініціативами ОПЗЖ. Просто кілька прикладів. 2019 рік – про імплементацію Мінських угод. 2020 – про відзначення перемоги у Великій Вітчизняній війні. І тому подібне. За понад 3,5 роки парламентської діяльності Мамоян проголосував у лише 40% питань порядку денного. Решту часу або прогулював голосування, або прогулював засідання парламенту. Підписав лише один депутатський запит. І то колективний. Ну і, звісно, Мамоян не виступав з трибуни у Верховній Раді, а свої можливості висловитися передавав однопартійцям, переважно Нестору Шуфричу. Слово надається народному депутату України Мамояну Сутому Чолоєвичу. Фракція політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Прошу передати Шуфричу слово. Це був епізод «Суто в парламенті», і він якось не вражає, правда? Прийшов час для епізоду «Суто в реальному житті». Сядьте, якщо раптом стоїте. Березень 2023-го. Торговий центр на лівому березі Києва. Годинами поспіль тут гуляє Сутома Мамоян. У супроводі родичів і охорони. Гуляє у супермаркеті, гуляє на парковці.
Це може тривати годинами. Нардеп висить на телефоні, інколи з кимось веде розмову особисто. Збоку це нагадує якийсь з епізодів «Гри престолів», ну ті, де за королем постійно носиться численна свита. І доки Мамоян гуляє у торговому центрі, на парковці на нього чекає Mercedes S-класу та новенький Land Cruiser. Обома автомобілями на козирних номерах з 4 одиничками нардепи користуються. Але належать вони не йому. Мерседес зареєстрований на двоюрідного брата, крузак записаний на дядька. Зручно, особливо коли ти нардеп від проросійської партії. І звично, записані на братів, тіток, тещі, помічників авто ми зустрічаємо регулярно. Але крузак і еска не єдині в гаражах Мамоянів. Загалом родина володіє дуже, дуже великим автопарком. Якщо ви киянин, то могли бачити ціле шоу за участі їхніх автомобілів. Мигалки, порушення правил дорожнього руху, шалена швидкість і не менш шалені понти. За останній рік цей гараж сильно оновився – на понад мільйон доларів. Ось Mercedes та Land Cruiser, якими і користується Мамоян в урядовому кварталі. Крузак, до речі, 2022 року випуску, придбаний під час повномасштабної війни з Росією. Вартість подібного стартує від 90 тисяч доларів. У нього є брат-близнюк, ще один Land Cruiser на схожих номерах. Його ми також фіксували в якості автомобіля супроводу Мамояна, і він також 2022 року випуску. Придбаний у жовтні минулого року, ще мінімум 90 тисяч баксів спущених на депутатські понти під час війни. І той же власник, дядько нардепа. У дні, коли суто Мамоян веде перемовини, гуляючи по торговому центру, на парковці бачимо ще ось це авто – Lexus LX500D, вартість якого від 130 тисяч доларів, 2022 рік випуску, придбаний з салону, записаний, як і крузак супроводу нардепа, на дядька депутата. Що ж, ще 130 тисяч доларів на покупки воєнного часу. І ще один Land Cruiser на козирних одиничках в номерах. 2022 рік випуску. Належить двоюрідному брату суто Мамояна. Додаємо до понтових витрат під час війни ще мінімум 90 тисяч доларів. Колись задумувалася над кількістю задач, які кожен з нас буквально на автоматі виконує щодня. Прокинутися, одягнутися, зварити каву, спуститися, доїхати. Найімовірніше – ні. Про що думати? Про те, як в сучасному Києві дістатися з точки А в точку Б? Та навіть мільйон інших, важливіших справ. Правда? Правда. Як і правда, що серед нас є чимало людей, для яких цей же процес пересування містом і складніший, і суттєво довший. Саме для спрощення цього процесу сервіс онлайн-замовлення авто «Уклон» за підтримки компаній MasterCard і MacPow запустив новий і дуже важливий клас авто – інклюзивний. Тож відтепер пасажирам, які користуються кріслом колісним, вирішувати задачі про як дістатися з точки А в точку Б стане простіше, адже автомобілі в цьому класі спеціально адаптовані. Зробити замовлення дуже просто. Відкриваємо застосунок, вводимо потрібний маршрут, обираємо клас інклюзивний. І все. Адаптовані авто в цьому класі оснащені гідравлічним підіймачем, рампою, спеціальними пасками безпеки та кріпленнями для фіксації крісла колісного. А усі водії пройшли тренінг зі спілкування та взаємодії з клієнтами, які мають порушення опорно-рухового апарату. Зараз такі авто доступні для замовлення у Києві та передмісті. Але з часом перелік міст може розширюватися. Ще одна важлива деталь – вартість поїздки на 30% менша від вартості стандартного тарифу. Давайте дбати одне про одного, давайте допомагати одне одному. Зараз це особливо необхідно. А ще родина Мамоянів полюбляє новенькі Toyota Camry. За час повномасштабного вторгнення РФ накупили таких 4 2022 року випуску і усі брали з салону. Ось вони. Одна звичайна, ціною близько 30 тисяч доларів, і три Camry гібрид. Вони дещо дорожчі, десь під 37 тисяч доларів. Усі записані на родичів нардепа. Загалом мали обійтися родині ще в мінімум 140 тисяч доларів. Тут же ще один Land Cruiser 2022 року. Ось цей, на 4 сімках у номері. Ще близько 90 тисяч доларів. Цей, як і всі попередні, теж записаний на родича.
Під цим же торговим центром бачимо Mercedes-Benz S400 2022 року, також на чотирьох сімках, придбаний Мамоянами у травні 2022-го, ще від 130 тисяч доларів. Користується ним ось цей чоловік, він схоже із супроводу нардепа. Ось він прогулюється із Сото Мамояном та рештою членів родини під ТРЦ. Важлива ремарка. Всі ці авто з'являються там, де з'являється народний депутат. В різних конфігураціях, але усе одно в прив'язці до Сото Мамояна. Ой, стоп, це ж ще не все. Є значно більше. Mercedes-Benz V300D 2022 року. Престижний мікроавтобус вартістю мінімум 118 тисяч доларів. Теж у власності родини Мамоянів. Нам не вдалося зловити його наживо, зате ми знайшли його на одному з інстаграм-відео. Тут бус їде в кортежі з 400-м Мерсом і Ленд-Крузером. Родині також належить ось цей Mercedes Maybach S680 2021 року випуску, придбаний у 2022-му. Вартість від 250 тисяч доларів. На кадрах, знятих українською правдою, користувався Maybach'ом ось цей чоловік. Ми вже бачили його хвилиною раніше на 400-му Мерсі. Він часто світиться у світі Сото Мамояна. Він же приїжджав під столичний ресторан «Ішак» на топовій версії «Геліка» 2022 року. Придбаний минулого жовтня. Ринкова ціна – понад 225 тисяч доларів. Автомобіль, якому невідоме поняття аеродинаміки, записаний на Сінота Мамояна. Якщо підрахувати вартість усіх автівок, якими користується нардеп, та які загалом були придбані його родиною у 2022 році, вийде більше мільйона доларів. Те, що контрастує з битими крузаками по 800 доларів з декларації народного депутата, правда? А що по нерухомості нардепа? Ситуація тут плюс-мінус аналогічна. Юридично Мамояну належать лише дві квартири в ЖК Зарічному, які, за його ж словами, подарувала мама. Але в реальності проживає нардеп не там. Ну бо де ж там під ЖК всі ці машини ставити? Треба більше місця. О, це підходить. Тут Мамоян і мешкає. Ось виїжджає звідси зраночку один раз. Ось другий. Цього маєтку у доступних для загалу деклараціях ви, звісно ж, бачити не могли, бо його там і не було. На самій території два великих двоповерхових будинки, два гаражі загалом на десяток автомобілів, альтанка, гостьовий будиночок та, схоже, двоповерховий будинок охорони. Записано усе це, звісно ж, не на самого нардепа. Земля і будинки записані на батьків. Хоча стоп, записані не будинки. Офіційно на батьках тут садові будиночки. Один на 270 квадратів, другий на 110. Стоп! Ось так виглядає будиночок на 110 квадратів, а ось один із будинків Мамоянів. Та тут, здається, навіть будинок охорони більшої площі. Ну але ж в документах написано 110, хто ж писатиме неправду в документах? Ні-ні-ні, неможливо. Віримо-віримо. Навпроти дому володіння, з якого виїжджає нардеп, ще один схожий за оформленням будинок. Належить двоюрідному брату Сото Мамояна. Земля записана на родичів. Здається, Мамояни вирішили потроху заселити всі осокорки. Загалом у них тут понад 1,5 гектара землі, а один такий будинок може коштувати під мільйон доларів. Депутатська діяльність не могла принести Сото Мамояну статки, якими він користується. То, можливо, родина нардепа має дуже прибутковий бізнес і може собі це дозволити. Ну, до приходу у парламент Сото Мамоян дійсно займався бізнесом, але займався – це не зовсім правильне слово. Його власна фірма довго не проіснувала, всього кілька років. Після цього Сото працював вже у компаніях батька, що займаються м'ясною продукцією. Щоправда, робота ця багато грошей не приносила. Принаймні, офіційно. За інформацією з декларації нардепа, він на посаді заступника директора офіційно заробив аж 31 тисячу гривень за половину 2019 року. Може, посада теж бита була, як ті крузаки, хто зна. Власне, бізнес батька – це найбільший бізнес родини. Кілька фірм, що займаються м'ясною продукцією. І фірма власник кафе на Поштовій площі. Але чи приносять вони такий дохід, щоб можна було б купувати і обслуговувати цей автопарк, скуповувати землю і зводити маєтки? Ну, принаймні офіційно великих доходів цей бізнес не показує. Центральна і найприбутковіша фірма батька Мамояна, «Яспром», у 2021-му, за даними системи U-Control, отримала чистий прибуток 225 тисяч гривень. В решті компаній все ще сумніше. Але ж мають гроші звідкись з'являтися. Нехай неофіційним якимось шляхом, але ж мають. Ми взялися шукати відповіді, щоб зрозуміти реальну роль Мамояна в політичному і бізнесовому житті. Це в біса складна задача, бо життя нардепа схоже на суцільний день бабака. Дім, пробіжка торговим центром, спортзал, ресторан, дім, ТЦ, спортзал, ресторан, ресторан. Ресторан. Київ, центр, вулиця Велика Васильківська, ресторан «Ішак».
Саме в цьому місці нардеп Сото Мамоян проводить чи не найбільше часу. Практично кожен день. На самоті тут нардеп не залишається. В один час із ним сюди приїжджають також відомі політики і бізнесмени. У грудні наш колега Михайло Ткач зафіксував тут цілий ряд зустрічей і зробив висновок, що Мамоян облаштував собі офіс прямісінько у ресторані. Ми цей висновок підтвердили. У березні Мамоян продовжував їздити в Ішак регулярно. Тут у нього є дуже багато додаткових опцій. Сховок для кортежу на парковці за закладом, власна віп-кімната і можливість лишатися у цьому закладі навіть після його закриття. Не зник і потік візитерів. Ось брати народного депутата, депутат Київради від, ну звісно ж, ОПЗЖ Сергій Мамоян і прокурор Рустам Сутко. Ось біля закладу зупиняється ескалейд на козирних сімках. Авто належить батьку Ігоря Котвіцького, бізнес-партнера екс-міністра МВС Арсена Авакова. Нині ж авто привезло Армена Асланяна, партнера Котвіцького по алкогольному бізнесу. Вони є співвласниками в Караванському та Артемівському спиртзаводах на Харківщині. Ось Ігор Кушнір, президент комунального будівельного гіганта компанії «Київміськбуд». Нині він один з найбільш впливових будівельників міста, рівно наближений як до команди мера Віталія Кличка, так і до представників ОПЗЖ. Саме він і його родина вважаються неформальними партнерами скандального нардепа Вадима Столара в частині девелоперського бізнесу. У орбіті Кушніра, окрім «Київміськбуду», є ще декілька будівельних компаній, які, до слова, доволі часто потрапляють у скандали і тексти кримінальних проваджень. Цікавий факт. Одна з них зводила житловий комплекс «Зарічний». Той самий, де Мамояну квартири подарувала нібито мама. Ну-ну. До слова, за час зйомок візитерів нардепа під рестораном наша знімальна група двічі викликала інтерес у поліції, яка випадково повз проїжджала і вирішила поверхневий огляд групи зробити. Може, той, хто кого знімаєте, він і не бачить вас, але ми бачимо все. Це не завадило нам виокремити найчастішого гостя закладу. Це Андрій Кравець, колишній очільник Державного управління справами, близький до вічного сірого кардинала української політики Сергія Льовочкіна. Скромна назва посади може вводити в оману, тож нагадаю. За Януковича під Кравцем були гроші на закупівлі президентської адміністрації і всі депешки та резиденції Державного управління справами. Кравець – це купівля малини по 600 гривень для президента, це схема з відчуженням Межигір'я, це контроль усього будівельного бізнесу міста. Нині ж його син – депутат Київради від ОПЗЖ і девелопер. Його дружина – власниця божевільної кількості комерційних об'єктів у Києві, тож він сам має достатньо часу і натхнення на годинні посиденьки у компанії народного депутата. З Мамояном Кравця поєднує спільна схема, за якою землі Київської поштової площі ще у 2013-му перейшли у руки компанії з орбіти Кравця під будівництво торгового центру. Врешті, через майже 10 років судів та протестів Верховний суд заборонив будувати торговий центр на Поштовій. Але родина Мамояна все ж відкусила тут деяку нерухомість. Це важлива деталь, ми про неї ще згадаємо трішечки згодом. Михайло Ткач вже фіксував Кравця в Ішаку у грудні. Ми ж зрозуміли, що його перебування тут разом з Мамояном системне. Вони проводять в закладі по декілька годин і роз'їжджаються приблизно в один і той самий час. І так чи не кожен день. Мамоян всередині, візитери переважно одні і ті самі з ним. Вони сидять тут годинами, навіть після закриття, в одному окремо взятому закладі. Це настільки дивно, що ми вирішили подивитися – так а чий же це ресторан? Друзі, ми працюємо для того, аби ви знали правду. Тому нам дуже важливі ваші вподобайки і ваша підтримка. Долучитись до нашої роботи і зробити внесок у викриття таких як Мамоян можна через функцію спонсорства або ж на Патреоні. Лінк на нього буде під цим відео. Дякую, що ви з нами. Ішак – частина великої ресторанної мережі. До березня 22-го вона об'єднувалася під парасолькою холдингу «Бульдозер Груп». Бізнес цей російський.
Президент бульдозер груп – російський ресторатор Олександр Орлов, який розгорнувся не лише в імперії зла, а й в Україні, Сполучених Штатах, Еміратах, Гонконгу, Казахстані. Як водиться, у нього є локальні місцеві партнери. В одних ресторанах у партнерів частка менша, в інших більша. Але Орлов був всюди. В Україні, окрім ішаків, а так їх декілька, до мережі бульдозера входили клуби «Квін», комплекс «Квін Кантрі Клаб», ресторани «Риба Піла», «Ізакая» та інші. Росіянин Орлов до 24 лютого регулярно приїжджав у Київ, а після несподівано і публічно відхрестився від свого дітища. Що відбувається з моїми українськими ресторанами? Ну, вони вже давно закриті, 24 февраля, і десь неділю назад я зі своїми партнерами і з колективом мы приняли решение о том, что Бульдозер Групп Украина, эта структура закрывается, ее больше не существует, все контракты расторгнуты. Я теперь не отвечаю никак за то, что там будет происходить. Украинский бульдозер, у свою чергу, теж відхрестився від Орлова, також публічно. Ого, як круто, можете подумати ви. Швидко і рішуче розірвали відносини з росіянином. Супер, ідеально. Ні. Ми вивчили цей процес. І дуже схоже, що він був окозамилювальним. Що ж відбулося? Після початку повномасштабної війни Росії проти України ресторани української мережі припинили використання спільного бренду «Бульдозер Груп» і створили новий – Enjoy. Під новою парасолькою працюють ті самі українські заклади, але ж новий бренд – це юридичне ніщо. Справді важливо, хто володіє ресторанами. Кожен заклад мережі – окрема компанія, а їхнім співвласником була британська фірма от з цією довгою назвою. Була і лишилась. Що, все? Змінили тільки загальний бренд? Ні, є ще дещо. Британську фірму, через яку Орлов і володів частками в українських ресторанах, переписали на іншу людину. Цікаво, що переписали ще в грудні 21-го року, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Готувалися. Тобто, коли Орлов у березні 22-го вперше публічно заявив, що вийшов з українських ресторанів, його формально там вже кілька місяців як не було. Я більше не маю ніякого відношення до цим проєктам в Україні. Замість Орлова британською фірмою, а через неї і частками в Ішаках та інших українських закладах, тепер володіє українка Катерина Камбова. Хто вона? Ми запитали про це в українських співвласників мережі і здивувалися ще більше. Схоже, вони взагалі не в курсі. Чи знаєте ви, хто нею зараз володіє і хто є вашим бізнес-партнером? Ну, я думаю, це вам треба дзвонити цієї компанії і всі вопроси задавати їм. Це вопрос не ко мені, як юристу. Що це за редакція? Ми займаємося антикорупційними розслідуваннями. Якими розслідуваннями? Антикорупційними. Антикорупційними? Угу. У мене це чуть-чуть образ життя, знаєте, війна, багато дітей, і я зараз немножко передала володіння, там, не займається чоловіком цим всім. Що ж, розкажу сама. Катерина Камбова, міс Донбас 2001. І це чи не єдина інформація, яку про неї можна знайти в мережі. Народилася і проживала у Донецьку. Встигла відкрити там ФОП з видом діяльності надання комерційних послуг. Далі одружилася з італійцем і, судячи з його сторінки в Інстаграмі, нині проживає в Італії. Причому дуже давно. Пара має доволі дивні вподобання. Специфічні, я б сказала. Ось фото з інстаграму чоловіка Камбової. В російській шапці-ушанці з пляшкою горілки. Russian Style підписує фото Джорджіо. Сама ж Камбова на своїй сторінці ВКонтакті взагалі чомусь місцем проживання вказує Москву. Вже підозріло. Далі більше. Віталій Камбова займається, ні, зовсім не ресторанами. Вона торгує брендовим одягом через Інстаграм. Ось її робоча сторінка. В якості контактного вказано кілька номерів. Один із них – російський. І треба ж таке, ним раніше користувався син Олександра Орлова.
Ретроградний Меркурій дивним чином розставив на небі зорі, і Камбова випадково купила сімку, що раніше належала Орловим? Господи, де, як я взагалі таке вигадала? Ні, звісно ж ні. Все простіше набагато. Батько Катерини, Володимир Камбов, вигулькнув у Росії. З'явився він там як власник бізнесу, а ще точніше – співвласник. Співвласник російських компаній разом із партнером Олександра Орлова. Та-дам! Якщо весь цей шлях спростити і скоротити, то вийде дуже проста теза. Донька підприємця з оточення Орлова тепер володіє бізнесом Орлова в Україні. Заховали. А якщо ще простіше, то весь цей час у центрі Києва працював російський бізнес, і його як переговорний пункт використовував не лише нардеп від проросійської політсили суто Мамоян, а й інший, ще впливовіший депутат – Давид Арахамія, голова президентської фракції у парламенті. Годинами тут сидів він і у 21-му, і у 22-му. Влітку з кількома закладами мережі сталася халепа. Халепка. Бюро економічної безпеки через суд накинули арешт на ресторани «Квін Кантрі» і «Клуб Квін». Підстава озвучена у БЕБ – ухилення від сплати податків і легалізація злочинних доходів. Хто публічно вписався за Орлова? Я не вірю в те, що зараз говорю, але Давид Арахамія. Після накладання арешту він заявив про це в одному зі своїх інтерв'ю. Я особисто знаю Олександра Орлова. Він 25 лютого написав у Фейсбук, що засуджує російську агресію. Написав заяву про відмову від російського громадянства та подав на українське громадянство. Вважаю, кошмарити рестораторів – остання справа. Ресторанний бізнес сам по собі дуже складний, і під час війни вони ледве виживають. Хто виграє від того, що вони перестануть працювати, а сотні людей втратять роботу? І о диво! Проходить ще місяць, і арешт знімають. Все просто тихенько відкотили назад. Магія якась. Тож протримався арешт всього 3 місяці. За цей час відбулося всього 2 знакові події. Перша – це все той же камінаут Арахамії. Друга – переїзд британської фірми-власниці ресторанів в мережі у новий офіс. З Лондона компанія переїхала на околицю. Ось цей невеличкий будиночок у Уотфорді. За цією адресою працюють також інші компанії. Наприклад, ось ця британська фірма – ключова структура зі схеми забудовника поштової площі. Так, схема, яку створило оточення Кравця і до якої з часом долучилася родина Мамояна. Описувати її всю не має сенсу, вона занадто довга і не дуже детективна. Тож спробую коротко. За часів Олександра Попова, давайте згадуйте, хто це такий, ось його фото, має допомогти. У Києві взялися будувати розв'язку на Поштовій площі, ну а заодно і облагородити її саму. Дуже швидко знайшовся інвестор – загадкова фірма «Хенсфорд». Як це було прийнято тоді, інвестиційний договір був суттєво вигідніший для інвестора, ніж для міста. Тож він отримав право збудувати підземні торгові площі в одній із найкозирніших точок Києва. Хенсфорд тоді напряму привів журналістів до Кравця. А далі була Революція Гідності, Кравець втік і торговий центр так і не запустив. Трохи згодом інвестором цього об'єкту почав називати себе вже Мамоян. А ще згодом були розбірки і суди через це будівництво. І в результаті влітку 2022-го Верховний суд будівництво торгового центру тут нарешті заборонив. Але ні з чим партнери не лишилися. Родина Мамоянів оформила на себе 2 будівлі на Поштовій площі під ресторани. Записали нерухомість на компанію батька, суто Мамояна, Мамояна Чоло Ашоєвича, яка нібито купила їх у 2017 році. Ключова фірма ресторанного бізнесу «Орлова» раптово перепрописалася в офіс, де також прописана компанія близька до Кравця і Мамояна, які годинами просиджують в орловських ресторанах, звучить десь так само божевільно, як і з цим картою Камбової. Але і це ще не все.
Тут же на околиці Лондона прописана ще одна структура. Це компанія Марини Пелих, дружини Андрія Кравця. Свого часу саме ця фірма володіла українською компанією «Київ Арт», яка була ключовою у бізнесі Марини Пелих. Бізнесі, який полягав у безперервному отриманні від міста, читай Олександра Попова, жирних об'єктів нерухомості в Києві, які Пелих приводила до ладу і здавала в оренду. За цією ж британською адресою прописана іще одна фірма Марини Пелих. Тут вона прописана давно, ще з 2018-го, що свідчить про те, що ресторанна фірма Орлова Камбової переїжджала у зовсім і зовсім не випадкове місце. У Лондоні більше не було вільних офісів, ще одна фаза ретроградного Меркурія і ще один божевільний збіг. Та камон, знаєте, як я це бачу? Я це бачу банальним дахуванням. Є бізнес. І цей бізнес дуже подобається українському нардепу чи нардепам. У цього бізнесу починаються проблеми через російських власників. І цей бізнес починає будувати оборону. Робить вигляд, що міняє власників, а паралельно за нього вписуються законотворці. Допомагають, так би мовити, бізнесу в тяжкі часи. Ну а сам Сото Мамоян робить вигляд, що взагалі не розуміє, про що йдеться. Повідомляю, що жодного відношення або ділових відносин до перелічених у вашому запиті фірм або підприємців я не маю. Цікаво, але Арахамія теж вдав, що не знає, про що мова. Без поняття, що там у рестораторів коїться. Зараз є більші виклики для країни, ніж ресторани, на жаль. По Сото Мамояну, ніяких особистих справ не маю, виключно в межах робочих стосунків. Що ж, ви побачили історію про чергового нардепа від проросійської ОПЗЖ, який під час повномасштабної війни Росії проти України зберіг мандат, оновив лакшері автопарк без офіційних доходів на це, продовжує тусити в ресторані з російським корінням у компанії колись найближчого оточення Януковича. Коротше, так твердо стоїть на політичному українському ґрунті, ніби немає ані проросійського шлейфу, ані непристойно дорогих, як для депутатської зарплати, понтових обновок. Якщо в цей момент ви внутрішньо волаєте, чому все це досі можливо, знаєте, ви не одні. Це запитання можна адресувати одразу кільком правоохоронним і політичним органам, і навіть цілком конкретним політикам з президентської фракції, чиє ім'я регулярно виринає поруч з прізвищем Мамоян. Дякую, якщо ви дивилися аж сюди, і окремий привіт кожному, хто вже поставив лайк, і закликаю поширювати це відео, аби ми з вами нарешті отримали відповіді на ці питання.